Ці світлини – фотографії жінок, волонтерок, які з перших днів війни і до сьогоднішнього часу часто залишаються в тіні, але основна їхня місія – це щоденна допомога армії, військовим, добровольчим батальйонам. На виставці представили 32 світлини, розповідає волонтерка. Співорганізаторка проєкту «Жінки, які наближають перемогу» Леся Стебло зазначає, експозицію будуть розширювати. Цей проєкт про те, що жінки сьогодні надзвичайно спроможні, надзвичайно сильні, надзвичайно активні. І якщо аналізувати загалом, то волонтерська робота, вона в Хмельницькій області здебільшого має жіноче обличчя. Я взагалі вражена історіями цих жінок, тому що кожна з них – це унікальна історія. Це жінки з різними професіями, різного віку, але з одним єдиним – бажанням допомагати. До заходу долучились 50 людей. Серед них волонтерка Ліна Благовісна. Розповідає, зараз пече випічку для бійців на фронт. 3 роки тому готувала їжу в добровольчому батальйоні. Я почала з великим, так сказати, запалом, а мені кажуть, вам тут не ресторан, так що готуйте то, що я. Але я привезла з собою всяких добавок, всього, всяких жирів інтересних. І вже мусила, знаєте, що-небудь робити з тої гречки, не з гречки, а з цього, з перловки, там, додавала вже там всякої всячини, щоб воно якийсь мало вигляд і вкус. Наталія Андрійчук, мати-героїня, каже, стала волонтеркою після того, як її дітей побили на Майдані. Я вийшла на Майдан, була в Хмельницькій сотні, пройшла весь Майдан. І коли вона закінчилася, повернулася в Хмельницький і зрозуміла, що мої хлопці пішли по різним бригадам, я мала що-то робити. І так я стала волонтером. Почали, що ми тільки не робили, шили, упаковували, все підряд. Співорганізаторка проєкту «Жінки, які наближають перемогу» Леся Стебло каже, наступну презентацію планують провести в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.